Що може зупинити ці калібри? Ну, в принципі, нанесення ударів по пускових установках. Тільки такий спосіб може знизити кількість пусків. Тобто до тих пускових установок, до яких ми зможемо дотягнутися, ми маємо наносити удари. Або по місцях, де вони завантажуються. Наприклад, ми прекрасно знаємо, що якщо йдеться про Чорноморський флот, то це Балаклава, це Інкерман. І якби ми мали відповідні сили та засоби для того, щоб нанести удар, ідеально було б під час завантаження цих ракет, тобто знищити носії цих ракет, то відповідно вірогідність нанесення ударів значно б знизилася. Це саме стосується і території Російської Федерації та інших країн, з яких проводяться запуски.